Тарасову юрту відкрили у Звінігородці на Черкащині. Це частина міжнародного проєкту «Юрта незламності». На малій батьківщині Шевченка це житло встановили як символ дружнього зв'язку казахів з українцями. Обіцяють знайомити з традиціями та культурою Казахстану, а за потреби юрта працюватиме як пункт незламності. М'ясо марінується со вчорашнього дня, щоб вона була вкусна. Марат чаклує над казахським пловом. Він не професійний кухар, втім корінний казаха. Цього, переконаний, достатньо для вдалої страви. Чоловік вже 20 років живе в Україні і не полишав її після повномасштабного вторгнення. Посередині ужасний у нас сусід, ви самі знаєте. Тому поки люди страдають, люди нуждаються, ми повинні підтримувати друг друга. Це більше, знаєте, угостил я сегодня. Ну и что? Ну, покушали, забыли. Самое главное, это как? Поддержка украинского народа от казахстанского народа. І поки частування ще готується, у центрі Звенигородки вже збираються люди. Сьогодні усі вони – гості традиційної казахської юрти. Всередині житло вкрите яскравими килимами, а на стінах сьогодні малюнки Тараса Шевченка. Адже життя Кобзаря пов'язане із Казахстаном. Нас об'єднує історія з Тарасом Григорьовичем. Це саме важливе, те, що він був 10 років у в'язниці в Казахстані. І якщо ви пам'ятаєте, ми перші були як юрта незламності, як пункт незламності. Зараз ми благодійний фонд і ми допомагаємо Херсонщині. Юрти незламності в Україні з'явилися минулого року. Це ініціатива небайдужих казахів. Під час блекаутів українці могли тут зігрітися та випити чаю. А тепер проєкт отримав продовження. У юртах можна ще й познайомитись із культурою Казахстану. Казахи, їх відношення до українців завжди було надзвичайно теплим і братнім. І та допомога, яку надає зараз казахський народ нам в опорі ворогу, можливо, навіть спільному ворогу, є якраз свідченням того, що нації, які несуть високі людські цінності, мають бути разом, допомагати один одному. Як особливих гостей зі словами подяки та подарунками у юрті зустрічали українських військових. Тільки благодаря вам і вашим побратимам ми можемо організовувати такі мероприятия. І взагалі наша така професія, яка существує, к сожалению, тільки з-за таких трагічних подій в Україні, тільки з-за цього вона може существувати, і ми можемо допомагати. Поэтому надіятися, що далі буде не тільки з трагічними такими. У Тарасовій юрті планують організувати різні майстер-класи та цікаві зустрічі для дітей і дорослих, а за потреби вона може діяти як пункт незламності. Містян знайомство з культурою Казахстану надихає. Цікаво, що Казахстан дуже нас підтримує, ми раді за це і раді дружбі Казахстану. Взагалі, емоції переповнюють. Костюми дуже і їжа дуже сподобалася. І юрта дуже-дуже-дуже сподобалася. Дуже так гарно оформлено, дуже подобається. І поки гості фотографуються із казахами у традиційних костюмах, Марат роздає останні порції свого плову. Подходили, да, и фотографировались, и благодарили за плов. Конечно, очень приятно. Сегодня столько народу было, вот сами видели. Так что, честно, я очень доволен. А наостанок чоловік зізнається, Україна для нього особлива, бо ж навіть син пішов служити в ЗСУ. Для повного щастя, каже, бракує нині лише перемоги. А ще, жартує наприкінці Марат, маленької дрібнички. Щоб Україна, Казахстан граничила. Ви поняли? Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.